Щеплювальна кампанія від коронавірусної хвороби у Тячівській ТГ розпочалася вчасно, 11 березня, при отриманні перших доз препарату Covishield AstraZeneca. Днями про перебіг вакцинації в громаді нам розказали причетні до процесу лікарі. Вакцинальна кампанія на нашій території Тячівської ТГ розпочалася 11 березня, коли вперше ми отримали вакцину AstraZeneca Covishield і розпочали на платформі мобільної бригади, вона була в нас створена, і ми розпочали вакцинальний процес. З вакцинацією медичних працівників і працівників стаціонару, тобто Тячівської районної лікарні. Потім у нас розпочав працювати пункт щеплення на базі Тячівської амбулаторії, де ми з вами наразі знаходимось. Якщо обмовити ці всі дані і поступлення вакцини, які ми отримали, 400 доз Covishield від березня 2021 року, то ми всі успішно використали. Тобто наразі у нас вже є вакцина CoronaVac, це китайського виробництва, і також ми вже по ходу її використовуємо. І COVAX з Британії. Також сьогодні ми її вперше почали використовувати. Якщо підсумуючи все мною сказане, то активно йде компанія. 400 доз Covishield – це було з березня, всі виконані. CoronaVac – це є 40 доз, ми виконали 12, тому що вони однодозні, тому так вже рахую, як 12. І COVAX – ми отримали 100 доз і 10 сьогодні виконали. Жителів Тячівської громади щепили за пріоритетністю. Однак, якщо людина виявляла бажання отримати дозу вакцини, не входячи в ту чи іншу групу, їй не відмовляли. Так, якраз про те, що й мова, тому що могло бути, наприклад, із цієї 10-дозної вакцини, це мова про Covishield, і наразі те, що сьогодні нове, це COVAX, також 10-дозна, і якщо було приблизно 7 людей, то ми закликали інших людей, хто не входив в цю групу, провакцинуватися, про це мова. Це досить не є зручно, ну, але як вже є. CoronaVac – це що китайська вакцина, то вона однодозна. Но в пріоритеті вчителі, маломобільна група населення і ті, що доглядають за ними. Це в пріоритеті CoronaVac. Вакцинують в комфортних умовах. Пункт щеплення, що розвернутий на базі новенької Тячівської амбулаторії загальної практики сімейної медицини, обладнаний усім необхідним приладдям. Та завдяки передбаченим боковим входам в будівлю дозволяє уникнути скупчень людей. Медичні працівники сертифіковані. У нас пункт щеплення є окремий вхід. Для того, щоб у нас не пересікалися потоки, тобто з тими пацієнтами, які вже готові, прийшли на щеплення, і з пацієнтами, де робиться ПЛР-збори, або з пацієнтами, які просто прийшли до своїх лікарів. У нас ще є і службова машина Renault Duster, яка безпосередньо з мобільною бригадою виїжджає у цільові колективи. Так, вони проходили дводенне навчання в місті Ужгород. Спочатку прийшла мобільна бригада, а потім бригада пункту щеплення. Вони у нас і мають сертифікати. На сам кінець головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги Олена Велеган закликала краян до вакцинації як єдиного способу вироблення колективного імунітету. Потрібно, щоб ми утворили колективний імунітет, щоб ми захистили себе, захистили рідних, близьких. Це наш довг. І тому ми відповідаємо за тих, хто рядом з нами. Наші діти, наші сім'ї, наші колеги. І це є питання національної безпеки, рахую я. Так що я раджу всім щепитися і бути здоровим.